Дороті Стенлі з Техасу цьогоріч вперше відвідала Україну, аби поділитися своїм досвідом з вальдорфської педагогіки. Освітою, де в дитини розвивають уяву у навчанні, оскільки сама з дитинства вчиться за цією системою. Перед тим, як завітати до Запоріжжя, дівчина була в Києві та Дніпрі. Навчалася за допомогою моєї мами. Вона навчала мене вдома. Але освіта та розклад – це дуже важко в домашніх умовах витримати. Потім я доєдналася до вальдорфської ініціативи, яка була в моєму місті. Це приблизно з 4 класу. Вальдорфська школа дає той простір, щоб кожна дитина могла бути сама собою, побудувати самовпевненість у собі та бути самим собою у цьому великому світі. На зустріч з Дороті Станлі завітало 6 батьків. Діти декого з них навчаються у вальдорфському класі на базі Запорізької загальноосвітньої школи номер 66. Були серед них і батьки майбутніх школярів. Ми побачили дійсно індивідуальний підхід до кожної дитини. Ми побачили, що є ритм, який робить дитину здоровою. Ідея, аби син вчився за вальдорфською педагогікою, виникла від його народження. Ілля з дитячого віку цим займається. Спочатку в дитячому садочку, а потім з 1 класу. Зараз він в 6-му. Продовжуватиме й далі, звичайно. Спершу діти на уроках займаються зануренням в глибокі науки, а потім більше займаються творчістю. І це дуже добре впливає на дітей. Діти почувають себе вільно, а вчитель скеровує русло їхнього розвитку. Для сина кожен раз якесь відкриття. Після уроків він приходить додому в захопленні. Вчителька Поліна Власенко 2 роки викладає у вальдорфських класах. За цією освітою до 8 класу всі предмети у дітей викладає один вчитель, а після вже починають змінюватися. Попри це є також вчителі-предметники, які допомагають з деякими дисциплінами. Долучитися до такої освіти можна в будь-якому віці, каже Поліна Власенко. В класі жінки вчиться і її власний син. Це відповідає віковим потребам дитини, щоб її супроводжувала одна і та ж людина з 1 по 8 клас. І тоді ця людина бачить весь період становлення. Чому ви ось вирішили долучитися до вальдорфської педагогіки? Ой, дитину я сюди привела, бо той перекіс, комусь це до вподоби і комусь це їхній дитині підходить. Але той перекіс, який є в загальній освітній школі, не тільки на те, щоб працювати мізками, а не розвивається ні відчуття, ні воля дитини, а тільки напрацювання тієї, можна сказати, якоїсь розумової надмірної сили, приводить до того, що люди, знаючи це все, вміючи це все, нічого не можуть зробити самі. Нині в Дороті вільний рік, коли випускники вальдорфських шкіл їздять іншими навчальними закладами по світу і діляться знаннями. В планах у дівчини розвивати вальдорфську педагогіку для дітей з вадами слуху у різних країнах світу. Щоб вони отримували якусь користь, розвиваючи свій внутрішній світ і свою артистичність, і щоб інші могли також отримати якусь користь від спілкування з цими людьми. У Запоріжжі діють 7 вальдорфських класів на базі загальноосвітньої школи номер 66 та 2 дитячих садка. А ось, наприклад, в Києві, Одесі, Дніпрі є цілі школи, які працюють за цією освітою. Нагадаємо, перша вальдорфська школа була заснована у 1919 році у німецькому місті Штутгарт. На сьогодні такі заклади є у 60 країнах світу. Маргарита Галіч, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.